ми, гурт Козак Систем з Києва, передаємо тобі вітання. Ти мужня і гідна людина. Ти один із небагатьох, хто не може терпіти свавілля. Ти один із тих, хто будує сьогоднішню сучасну країну. Знай, що таких, як ти, тут у нас в Україні також є. І ми виходили на Майдан саме для того, щоб ніхто і ніколи не зміг потурати наші цінності. Ніхто не зміг нам закрити рот, і ми мали можливість вільно виходити і говорити те, що вважаємо за потрібне. Саме таку країну ми тут, в Україні, будуємо, і ти там зробив неймовірно потужний крок. Знай, що це цінується. Знай, що ти такими речами заставляєш решту, хто ще вагається, той, хто ще не знає, де він живе, з ким він живе, робити свій вибір. І рано чи пізно таких, як ти, буде достатньо для того, щоб твоя країна або та країна, в якій ти зараз знаходишся, змінилася. Ми підтримуємо тебе, як тільки можемо. Бережи себе, тримайся. З тобою дуже багато свідомих людей України і всього світу.